Ця жінка понад 10 років в дитсадку виховує особливих діток разом зі здоровими. Це називається інклюзивна освіта. Наталія Лаба вважає, що саме завдяки інклюзиву хворі дітки, принаймні, не замикаються в собі. До нас не йдуть з бажанням попасти в Гарвард. До нас йдуть з бажанням соціалізувати. Звичайно, певний відсоток дітей, які пройшли через садочок, потім будуть отримувати освіту в корекційних класах. Але 70% ми дали шлях в звичайній школі. Поодинокі випадки такого навчання на Рівненщині почали практикуватись ще з 90-х років. Наразі ж в області вже є 60 інклюзивних класів, у них навчається майже 80 особливих діток. А нещодавно Рівненщину включили до п'ятірки областей, де впроваджуватимуть проєкт «Інклюзивна освіта. Крок за кроком». В його рамках на базі Центру соціальної реабілітації «Пагінець» уже створено інклюзивний ресурсний центр. Який буде сприяти допомозі батькам, дітям з особливими потребами, педагогам, дефектологам. Якщо ми допоможемо принаймні хоча б 10 дітям і батькам соціалізуватися, мати доступ до якісної освіти і мати певний рівень в розвитку таких дітей – це вже певне досягнення. Діятиме проект «Інклюзивна освіта. Крок за кроком» до лютого наступного року. В його рамках фахівці мають напрацювати якомога більше матеріалів, які стануть у пригоді наступним поколінням і батьків, і педагогів. Ми будемо мати можливість доступу до різного рівня європейських програм, до різного рівня методичних напрацювань. Будемо задіювати саме тих фахівців, які вже мають і власні напрацювання, і будемо намагатися залучати до тренінгів, які в свою чергу будуть поширені на усіх дітей, які у середовищі вже навчальних закладах є. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».